Упаковка. Що тут мої рідні та кохані прислали мені? То, що я замовляв. Опа. Там. Опа. Ой, ти, господи. Смаколики, це що, його? Ча, а, поняв. Понаки. Та, о, ти. Бачите, яка тема. Клас. Сердешко. Ой, це на Пасху вже, да? Скоро вже буде Пасха, купляйте ковбаски. А ти що? Коротше, да, на Пасху. Так, це вітамінчики. Коротше, всякі там штуки. Та, гля, я єсть кошмар. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ха-ха, млечко. Ну, це дуже важливо, то, що замовляв. Кет. Ну, надіюсь, що справжній. Раз, два, і три. А, ні. Так, це, по-моєму, ізраїльський, да. Ізраїльський бандаж. Так, інструкція. Понятно. І ще один кет. Все, зашили. Ага. Так, ну. Целакс, кровоспинне. І про всяк випадок, таблетки для очищення води. Ну, і теж потрібна штука. Все, зашибісь. Зараз будемо пробувати. Йо-моё, я ж думав маленький, компактний. Блін, нам надо... Ну, щось таке. Ну, кнопочка вкликл є. Зашибісь. Пів-пів-пів-пів-пів-пів-пів.